9 тисяч гривень для поранених на сході зібрали діти та їхні батьки, а також вихователі садочку номер 39. Аби допомогти бійцям, влаштували ярмарок продаж поробок, солодощів та сувенірів. Свій міні-базарчик відкрили у обідню перерву під Вінницькою вежею. Не проходьте мимо, купуйте. А ціни, як серце вам підкаже, так і купуйте. 5 тисяч гривень обіцяють передати пацієнту військово-медичного центру Руслану Карпицю. Йому уламком снаряду по плече відірвало руку. Ще 4 – вінницькому міліціонеру бійцю, зведеного загону міліції. На сході йому прострелило обидві ноги. Він у важкому стані, наразі перебуває на лікуванні в Естонії. Він загубив багато крові, і якби не наш беркутівець, наш боєць, який допоміг йому, надав першу допомогу, він би не вижив. Лікування дороге, тому що заставити працювати знову ноги, відновити роботу судин, лімфатичної системи, м'язової, дуже і дуже дороге. Світлана Романець – мати дворічного Сашка. Хлопчик 2 місяці, як відвідує дитсадок. Каже, коли почули про акцію, не змогли не приєднатися, адже душа болить за Україну. Ми продаємо свої кекси. З дитиною декорували, а прийшли купити щось у інших груп. Сподобалась картина, думаю, підійде до нашого інтер'єру. Дізнавшись, що гроші від продажу товарів ідуть на підтримку армії, студент медичного університету Сулейман одразу ж обрав для себе покупку. Я тут вже 7 років, розумієте? Я чувствую цей бол, розумієте? Тому вони зробили дуже хорошу роботу, а їм бажаю успіху. Все буде добре. Слава Україні! Печиво, пиріжки та цукерки можна було придбати лише за 1 гривню. Четвертинку українського караваю – за 15. Аби зібрати якомога більшу суму, продавці не скупилися на знижки. Наші захисники, батьки наших діток також є у зоні АТО, захищають нашу країну. Нам це дуже боляче, важко чути. Дуже хотілося б їм допомогти. Солдатам купити ліки. Оскільки ярмарок видався успішним, в колективі дитсадку одразу ж замислилися про періодичне проведення подібних розпродажів. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».